Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 5 березня, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці, М-12 Стрій-Знам'янка поліцейські не виявили нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі патрульні виявили двох нетверезих за кермом, сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, люди не травмувалися. Службу 102 за ніч в Хмельницькому викликали 58 разів. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 28 випадків. Сьогодні вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 8 дітей, 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 750 грамів, найменша – 2 кілограми 200 грамів. Сьогодні з 9 до 15 години в зв'язку з проведенням планових робіт призупинять водопостачання на кількох вулицях Хмельницького. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде на вулицях Паркова, Староміська, Кам'янецька, Шестакова та Проскурівського підпілля. Жителі Старого Кривина Славутського району хочуть приєднатися до нетішення. Консультант з юридичних питань проєкту «Пульс» при Хмельницькому відділі Асоціації міст України Дмитро Василенко повідомив, відбулися громадські слухання, де обговорювали добровільне приєднання сіл Старий Кривин і Новий Кривин до Нетішина або до Крупецької об'єднаної територіальної громади. До кого приєднуватися, жителі вирішували таємним голосуванням. За словами Дмитра Василенка, із 300 голосів 161 голос за приєднання до Нетішина, 139 – до Крупецької об'єднаної тергромади. Таких, які утрималися або не голосували, не було. Перекладачі працюватимуть над першим україномовним перекладом британської п'єси 19-25 квітня у Хмельницькому. Про це розповідає прес-секретарка перекладацької резиденції «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, майбутні резиденти можуть бути з будь-якого міста. Охочий перекладач може стати учасником резиденції і перекласти сучасну британську драму авторки Ніколи Маккартні. В чому особливість цього заходу? Власне в тому, що вперше у Хмельницькому відбувається подія такого масштабу, коли перекладачі в спільній роботі, це називається колективний переклад, працюють над спільним твором. Під час самої перекладацької резиденції учасники обмінюватимуться досвідом, спілкуватимуться зі своїми колегами. Окрім того, в них буде онлайн спілкування з британською авторкою. Анастасія Олексюк додає, куратори оберуть 4 учасників після заповнення онлайн-форми. Каже, участь у цьому освітньо-культурному проєкті безкоштовна. Основні вимоги – це мотивованість учасника, який заповнює анкету, та рівень знання його англійської. Коли людина заповнює онлайн-форму, вона перекладає тестовий варіант тексту, і вже власне від цього залежить, чи зможе вона стати учасником. Це є абсолютно некомерційна ініціатива, саме тому є така обмежена кількість учасників. За результатами роботи учасники резиденції спільно з акторами Хмельницького театру імені Михайла Старицького проведуть публічне читання, додає Анастасія Олексюк. Команда Староушицької об'єднаної територіальної громади перемогла в чемпіонаті Кам'янець-Подільського району з волейболу серед ветеранів спорту, повідомляє організатор змагань Віктор Дорош. Друге місце посіла команда Ориніна, третє – Гуменецької ОТГ. Кращим гравцем визнано Ігоря Чорного з Ориніна. Кращим розігруючим суддів визнали Сергія Григор'єва з Староушицької об'єднаної тергромади. Кращим нападником став Ігор Герук з Гуменецької ОТГ. Ветеранський волейбольний чемпіонат завершиться 16 березня змаганнями жіночих команд. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 8:00, тож я з вами не прощаюся.